вже теж традиційний захід, який проводиться в рамках співпраці обласної ради, обласного воєнкомату, військового комісаріату, в рамках підготовки територіальної оборони Полтавської області, тому що кожен із депутатів і членів виконавчого апарату обласної ради, він приписаний до якогось воєнкомату і повинен проходити відповідні вишки. Ми не забуваємо, що йде в нас, триває війна. Таким чином, ми повинні бути готові до підготовлені дати відсіч ворогу кожен на своїй ділянці, своїй території, яку ми будемо оберігати і охороняти. Таким чином, повторюся, захід у нас традиційний, депутати обласної ради беруть охоче участь у цьому заході. Ну, таким чином, хтось згадує свої армійські навички, а хтось для себе відкриває якісь нову історію поводження, в тому числі зі зброєю.